IC Taiwan Foundation. Thank you very much. The food is going further to the east. We'll make sure it's delivered. Доброго вечора, добрий день. Дякуємо нашим спонсорам та оказуємо. Ще просимо вам надавати нам медикаменти. Ми дуже дякуємо Карітас Мостиська за те, що наші та закордонні друзі передали нам благодійну таку гуманітарну допомогу. І ми тепер всім нашим переселенцям, які в нашому місті Дніпро будуть розташовуватися, отримують цю безцінну допомогу. Дякуємо всім і низьку вклін вам всім.